Добрый день, я буду говорить по-русски, прошу прощения, здравствуйте. Ну, во-первых, я, наверное, хотел бы извиниться за то, что всем вам пришлось пережить и за то, через что вам всем пришлось пройти, потому что я ни друзей, ни коллег хранил много раз, и я знаю это тошнотное чувство, тошнотное блевотное чувство, когда приходится хранить коллег. Вы уж извините, что заставили вас все это пережить, но по-другому просто было нельзя. Отдельно я хотел бы, конечно, принести извинения моей жене за тот ад, который она прошла за эти 2 дня. Олечка, прости, пожалуйста, но здесь тоже было без вариантов. Потом я бы очень сильно хотел бы поблагодарить Службу безопасности Украины за то, что спасли мою жизнь. Я не слышал, о чем Василий Сергеевич говорит, и говорил, и я не знаю, о чем можно сейчас говорить или нет. Но, насколько мне известно, эта операция готовилась 2 месяца. Меня посвятили в курс дела месяц назад. За этот месяц я видел, как парни работали, как они рыли носом, как буйволы пахали. Весь этот месяц мы были на связи, мы думали, прорабатывали, действовали. И в итоге результатом этого стала вот эта вот спецоперация. По результатам, который взят, сегодня человек взят, он уже находится под стражей. Ну, я не знаю, я тут задержан, я не знаю, я тут сейчас детали говорить не буду, конечно, я сам не в курсе, да. Преступление, значит, завершено и доказано, то есть все улики налицо, и что самое главное, значит, то, что мою жизнь сохранили, я еще раз, конечно же, благодарю, но самое главное, предотвращены другие, видимо, более масштабные, более важные теракты, более серьезные теракты, потому что там люди готовились серьезно. И то, что когда-то неделю назад или 2 недели назад, по-моему, неделю назад, что там в России говорили, что в Киеве какой-то ИГИЛ готовит теракты перед Лигой Чемпионов, видимо, это должен был быть, по всей видимости, я, наверное, насколько я понимаю, да? Теперь... Так, ну что вам еще сказать? Как я уже сказал, значит, все это дело велось 2 месяца назад, ко мне пришли месяц назад. Люди сказали, что, значит, есть на тебя заказ, уже переданы деньги, насколько мне известно, $40 000. И неплохо стали слушать. Показали, значит, документы, мои паспортные данные, мои документы, мою фотографию, которая есть только в моем паспорте, когда я ее делал, да, я получал паспорт 25 лет. Вот эту фотографию, которая есть только в моем паспорте и только в паспортном столе, стало понятно, что информация идет из России, стало понятно, что информация идет из, видимо, государственных служб, да, насколько я понимаю, потому что добыть эту информацию могли только спецслужбы, да? Было предложено, значит, принять участие в этой спецоперации, но тут вариантов как бы нету, других вариантов нету, да? То есть либо работаем, либо все равно работаем. Я согласился, как я говорю, месяц мы готовили эту операцию. Парни рыли просто как буйволы, работали просто как буйволы. На самом деле оттуда с той стороны давили очень сильно. На исполнение этого заказа дали 3 недели, и потом начали подгонять, и подгоняли все-таки, видимо, к Лиге Чемпионов. Приходилось там как-то увиливать, придумать какие-то отмазки, то я там ногу себе сломал, я ее, кстати, не ломал. Потом пришлось типа куда-то уехать. Все это должно было быть не вчера, то, что вчера это произошло, это просто так совпало. Когда переживаешь, уже расскажешь все дело. Все, окей, молчу. И, короче говоря, вчера все это закончилось. Половина, значит, дела сделана. Я свою работу выполнил. Я пока еще живой, не забыл. Спасибо.
Шановні панове журналісти, перш за все, я хотів би подякувати усім справжнім друзям Аркадія Бабченка, які з вчорашнього дня висловлювали свої щирі емоції. І щодо нього, і щодо членів його сім'ї, і щодо журналістської професії. Це дорого коштує, коли ти можеш прочитати такі слова, які Аркадій прочитав, як знак і журналістської, і людської солідарності від українців. Думаю, що Генеральний прокурор України, який підписував постанову про створення відповідних підрозділів правоохоронних органів у цій справі декілька місяців тому, я маю право також дати найвищу оцінку за виконану роботу Служби безпеки України, її слідчому підрозділу, її оперативним, технічним підрозділом, особисто голові Служби безпеки України, також працівникам Національної поліції України, які в останні дні також зробили останні важливі кроки і сьогодні ще продовжують їх робити. В той же час хочу підкреслити для усіх критиканів. Ні, це неправда, що в Україні не розкриваються теракти. Ні, це неправда, що Україна стала місцем, де Росія може безкарно проводити теракти. Правда полягає в тому, що правоохоронною системою, в першу чергу Служби безпеки України, разом з Генпрокуратурою та іншими підрозділами Нацполіції або слідством ГПУ, були розкриті вбивство Вороненкова, були розкриті замах на народного депутата Мосійчука, було розкрито теракт, де загинув офіцер наших спецслужб Карагарюш. Було розкрито і вже відбувається судовий процес над вбивством журналіста Бузолі. Тому прошу усіх, хто хоче дати дійсну оцінку правоохоронній системі України, не маніпулювати цими фактами і не посипати попелом та іншими більш неприємними речовинами тих, хто тяжко день і ніч працює, щоб в Україні терактів було менше. Мене викликало велике розчарування реакція на вчорашні події значної частини українського політику. Я собі слабо уявляю, щоб британська опозиція або громадський сектор провели цілий день після ймовірного теракту в звинуваченнях особисто прем'єр-міністра Терези Мей та Мі-6 за те, що були отруєні російськими спецслужбами сімейство Скрипалів. Я цього просто не можу уявити. І саме тому Британія сильна країна. От там такого не могло бути в будь-якому разі. Я не можу собі уявити, що в 2001 році опозиція Демократичної партії Сполучених Штатів Америки звинуватила у теракті близнюків, котрі створила Аль-Каїда, діючого президента або діючого керівника Центрального розвідного управління. Там цього не могло бути. І тому Сполучені Штати могутня країна. На жаль, в нашій країні більшість політиків, частина громадського сектору використовує будь-який привід не тільки для атаки на владу, це нормально, але для атаки на країну. І в першу чергу її правоохоронні структури, в першу чергу ті, які відповідають за безпеку і протидію теракту. Можу процитувати. Наливайченко. Влада не здатна захистити громадян. Amnesty International. Трагічна неспроможність української влади. Саакашвілі. Це дно. Злочинна та імпотентна влада залишає за собою шлейф трупів. Не Путін, не Кремль, не ЛНР чи ДНР. Виявляється, українська влада залишає за собою шлейф трупів.